Краплини. Не грайся моїми почуттями, не скидай полюсток із квітів, що запраглося пізнати. Не виривай з коріння моє ніжне виплекане щастя. Не переконуй, що воно нічого не варте. Не ріж на клапті те, що зветься першим і останнім. На тремких долонях тремтять краплини, осяяні коханням. Вони для нас пізнали більше, ніж твої і мої сподівання. У них відзеркалюються наші діти найбільше за усі чекання.